Образливі написи сьогодні вранці побачили криворіжці на офісі Довгинцівської районної організації партії регіонів. Це суспільно небезпечне дійство, що може призвести до ще більшого зростання напруженості і розколу громадської думки, скоїли вночі молоді люди в масках. Це зафіксувала камера зовнішнього спостереження, яку згодом учасники цього протиправного дійства теж перетворили на елемент брутального графіті. Мы однозначно такие стены, даже как в качестве демонстрации, мы не будем оставлять. То есть мы будем это закрашивать, и если они повторят еще раз, мы опять закрасим. Лучше бы они свою энергию, свою силу направили на созидательные дела. Притягнути порушників до відповідальності досить складно. Для цього необхідно, як кажуть, піймати їх за руку. Тому Світлана Хватова розраховує на свідомість людей, котрі скоїли ці ганебні дії, і запрошує їх до діалогу. Вона впевнена, молоді люди вчинили так через необізнаність про роботу цього партійного осередку та про існуючі цивілізовані форми ведення політичної боротьби. Если у этих молодых ребят есть какие-то претензии к депутатам Долгинцевского районного совета или какие-то вопросы, почему бы не прийти и не поговорить, не сесть за стол переговоров? И если есть вопросы конкретно к депутатам, то почему бы этим ребятам было не задать вопрос, а сколько вы только за 2013 год установили пандусов, скольким ветеранам помогли, скольким семьям кризисным многодетным оказали помощь? Нам есть что рассказать, и нам есть чем гордиться. И у нас масса писем благодарных от простых избирателей. Я считаю, что любые вопросы нужно решать только за столом переговоров.